Історія, пам'ять та унікальність – це Проволинський костел у селі Римачі, в якому можуть проводити богослужіння як православні, так і католики. Про історію старовинного костелу святого Ісидора Орача, який нині є храмом святих апостолів Петра і Павла Православної церкви України, розповів отець Володимир. Сам костел, початок його такий цікавий, тому що в 1926 році була створена комітет на той час, тому що римо-католики, які були в околиці Римачів, за околиці, всі, 15 сіл майже було тут, все ходили вони в місто Любомель, Свято-Троїцький храм такий є, і все вони відвідували. Але в 26-му році, я все кажу за 1926 році, початок був, створили комітет, вирішили побудувати маленьку дерев'яну капличку. З цього почалося. Ну, багато сіл, багато католиків. І створили філіал. Почали в 1930 році, вже було затверджено початок державою цього храму, будівництво, і в 33-му році закінчили. Як каже отець Володимир, у цьому ж 1933 році єпископ Луцький, який був представником з Польщі, приїхав до храму, аби його освятити. Освятили храм і далі здержували богослужіння. Це був перед початком війни. Після Другої світової війни прийшли комуністи. Все було забрано, храм був зачинений, був колгосп, зерносховище, клуб, колгосп, храми закривали. Каже отець Володимир, розпочати відбудову храму вдалося вже після того, як Україна стала незалежною. Була така думка відновити храм повністю, тому що багато ще не було зроблено, але, як знову ж таки, нестача коштів. І нестача коштів, так і до сьогодні, бо та нестача коштів ведеться. Вони в 1996 році трошки відновили храм, зробили оновлення. У 2010 році митрополит Луцький Волинський Михаїл освятив православний престол у храмі на честь апостолів Петра і Павла. Особливість храму в тому, що богослужіння можуть звершувати і православні, і католики. Одна така була мета залишена, що якщо приїжджають католики чи якісь священики на той час, до сьогодення воно таке ведеться, що якщо приїжджають, то дозволено вести богослужіння, відвідини, мають таке право, тому що так було затверджено контрактом. І велися також, приїжджали, чесно, до війни, приїжджали багато, по пару разів на рік, приїжджали до нашого храму, вели богослужіння, католики собі. Ми не перешкоджаємо, бо так було домовлено. Щоправда, після початку повномасштабного вторгнення окупантів в Україну, католики перестали звершувати свої богослужіння у храмі. А вже як почалася війна повномасштабна, скажімо так, у 22-му році, тоді католики перестали до нас навідуватися, буквально тільки цього року приїжджали, так питалися, спілкувалися, бо страх, біда, війна. Та попри все, храм продовжує чарувати своєю особливістю та величністю. Каже отець Володимир, намагаються докладати усіх зусиль, аби відновлювати церкву. Продовжуємо будівництво, відновлюємо. Вже спонсорство Польщі ж відмінилося, бо передали церкву в Православну церкву України, це ще ОПЦ Київського патріархату. Тоді вже перестали спонсорувати, і вже люди своїми силами. Село невелике, до тисячі населень нас, крім цього, ще є інша громада. Ми ділимося і будовуємо, працюємо. Парафіяни нас багато є, тому що відвідую село, яке колись відвели, так скажімо, 15 тих сіл, так і сьогодення з різних сіл з'їжджаються, люди потрішки долучаються до храму. Молимося, трудимося, щоб війна закінчилася. Окрім того, люди, як можуть, стараються допомагати нашій армії, аби якнайшвидше захисники вигнали зло із рідної землі. Стараємося, нашим любомельським деканатом, священниками неодноразово допомагаємо, збираємо на автівки, на дрони, священники їздять на схід. Буквально тижні два назад збирали на автівку, і автівку в Куп'янськ відвезли були. Стараємося допомагати армії також. Тож, храм з величезною історією у Римачах будуть і надалі відновлювати і відбудовувати. Люди допомагають один одному, моляться та сподіваються на перемогу України. Бо ж бажання у всіх одне – аби якнайшвидше настав мир.